У перший день передсезонного турніру з футзалу хмельницький спортлідер «Плюс» зіграв із аматорською командою «Львів Юнайтед». З самого початку подоляни зайняли активну позицію і вже на 6-й хвилині забили гол у ворота супернику. Услід за першим було друге влучання. На 20-й хвилині господарі майданчику перехопили ігрову ініціативу. Утім, перевершити хмельничан так і не вдалося. Зустріч закінчилася з рахунком 2-1 на користь лідерів. У другому турі змагань спортлідер «Плюс» зіграв із «Кардиналом Рівне», як і у стартовому матчі. В цьому подоляни першими поцілили шкіряними у ворота. Рівненці відплатили лідерам тією ж монетою, ще й неодноразово. Перший тайм закінчився з рахунком 1-2 на користь футзалістів із Рівного. У другій частині матчу лідери реабілітувалися сповна, довівши це рахунком. Фінал зустрічі 9-4 на користь хмельничан. У завершальному матчі групового етапу турніру спортлідер «Плюс» зіграв з українською молодіжною збірною. Обидві команди вже мали в своєму арсеналі по 2 перемоги і поступатися не планували. У першому таймі до гола справи не дійшло. Ситуація змінилася після перерви. Першими корективи в гру внесла українська молодіжка, представники якої двічі забили гола подолянам. Та й вони не залишили без шкіряного ворота суперника. Один гол хмельницьку команду не врятував. Матч закінчився з рахунком 1-2 на користь української збірної. Таким чином, за підсумками групового етапу, спортлідер «Плюс» посів другу позицію, через це в фіналі змагався за третє місце. На майданчику хмельничани зіграли з івано-франківським «Ураганом», відкрив лік голам суперник лідерів. Та перше влучання стало для них останнім. У наступні хвилини хмельничани не залишили шансів івано-франківцям. Зустріч закінчилася з рахунком 4-1 на користь нашої команди. Ця перемога принесла лідерам звання бронзового призера Кубку Львівщини 2015.